Вітаю усіх слухачів Радіо Київ 98 FM та глядачів нашого ютуб-каналу Київ FM. Вітаємо вас у першій у 2023 році програмі «Київ Голос». 2023 рік для нас буде особливим, власне, як і попередній, але оскільки попередній був роком початку повномасштабної війни, то 2022, ми усі в це віримо, буде роком нашої перемоги. Власне, про перемогу, війну, життя Києва на шляху до цієї перемоги ми будемо говорити сьогодні з гостем студії. Вітайте, в гостях у мене Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Добрий день вам. Добрий день. Микола Юрійович, знаєте, що хочу розпочати? От мені щодня там якась кількість людей, друзів, знайомих, родичів пишуть, як ви? Як ти? Або запитують. Що ви відповідаєте зазвичай на це запитання? Зазвичай в мене є одне слово, яке я або пишу, або ним відповідаю в телефонній розмові. Це слово з чотирьох букв, яке називається «норма». Ну, лаконічно. Добре, давайте будемо говорити уже про життя Києва за цей останній рік. І я хочу розпочати нашу розмову із теми грошей, тому що ви якраз і опікуєтесь і департаментом економіки, і департаментом фінансів. Всі ми знаємо, що за останній рік Україна, вона живе фактично за дуже великої фінансової підтримки міжнародних партнерів. Це і кредити, і якась допомога. А за що живе Київ? І як взагалі Києву вдалося в тій непростій ситуації, там ще починаючи з кінця лютого минулого року, вижити? Ну, я не хочу сказати, що нам не допомагають міжнародні партнери, звичайно, що допомагають, але в основному Київ живе за рахунок власних коштів. Це податки, збори, які є в місті, які платежі відповідні, які сплачуються до бюджету міста Києва. Звичайно, що рік 22-й був не простий в частині і надходжень, в тому числі, враховуючи ситуацію в Києві, особливо, яка була в кінці лютого, березень, тоді, коли практично бойові дії велися практично на території міста Києва. Велика кількість підприємств зупинилося, і все було зупинилося. Я хочу нагадати, як це все було. Ми там практично до кожного окремо зверталися там до тих чи інших сегментів бізнесменів для того, щоб відкривалися вони. Це стосувалося і аптек, стосувалося ветеринарних клінік, стосувалося зоомагазинів, тому що все це, ну, з часом потрібно, щоб було відновили роботу і почало працювати. Ну, а вижити нам вдалося через те, що практично місто, по суті, в розвитку зупинилося, і кошти, які були передбачені містом в 2021 році при прийнятті бюджету на розвиток міста в 2022, ми практично всі основні, ми їх або не доотримали, або вони пішли якраз на забезпечення оборони міста Києва. Угу. Ну от ми окремо про бюджет будемо говорити, бо так само хочу поговорити про бюджет цього року на 2023 рік. Але якщо повернутися от в ту весну, минулу весну 2022 року, я пам'ятаю, що десь середини квітня просто я покидала з 24 лютого Київ буквально там на якихось 5 днів вивезти дітей, далі повернулася. Я пам'ятаю ці заклики ваші і всіх відповідних служб і органів до бізнесу: виходьте, працюйте, тому що економіка має запрацювати. І десь вже під кінець березня уже в Києві почали відкриватися кав'ярні якісь, а середини березня, якщо не помиляюся, вже і офіційно місто повідомило про те, що економіка почала відновлюватися, так? Напевно, це не зовсім березень, бо це вже квітень. Це квітень. Березні було достатньо складно. В березні у нас не працював не тільки бізнес, у нас не працювало практично нічого, враховуючи те, що дуже багато тоді киян виїхали з міста. А якраз починаючи з середини квітня почалося повернення містян, і потихеньку запрацював бізнес, тому що на нього так чи інакше з'явився попит. Ми говоримо про бізнес, той про березень-квітень, це по суті бізнес обслуговування, тому що це малий бізнес, ну малий, це і там торговельні мережі в тому числі, але це стосувалося виключно товарів і послуг першої необхідності, які потрібно було забезпечити місто. Це продукти харчування, це те, що було пов'язано в основному з ЗОО, це те, що було пов'язане з лікуванням, медикаментами,
це те, що було потрібно для того, щоб місто вижило. А далі, вже коли поверталися люди, звичайно, що запрацювали і кав'ярні, тому що пішов попит на каву з одної сторони, з іншої сторони, це були і робочі місця, і по суті робочі місця, на які поверталися люди. Якщо говорити про якісь цифри, от на сьогоднішній день що можемо говорити? До якого рівня довоєнного вже можна казати про відновлення столичної економіки? Тому що очевидно, що деякі підприємства закрилися повністю, але ну мені здається, є ті, які запрацювали, які почали роботу не з нуля, мається на увазі, відкрилися. Багато, я думаю, релокованих підприємств з'явилося у Києві. Ну, напевне, зараз складно говорити про, верніше, складно порівнювати, напевне, повернення до того чи іншого рівня, навіть з тої причини, що на сьогодні практично відсутня та чи інша статистика, вона закрита, і нам навіть в прогнозуванні ну, достатньо складно зараз опиратися на ті чи інші цифри. Так, дійсно, у нас є підприємства, які перенесли своє базування в більшій частині це на Західну Україну, але і велика кількість підприємств відкрилася, от починаючи з квітня-травня, почали роботу в Києві, це більше півтисячі підприємств, на сьогоднішній день працює, це десь близько 60-65 тисяч робочих місць, які вони ну, забезпечують, сплачують відповідним чином податки. Тобто, якщо говорити, наприклад, про отримання коштів, порівнювати там 21-22 рік, ну, це десь близько, напевно, зменшення пішло десь близько 15-18-20%. Ви згадали про бюджет, давайте перейдемо до теми бюджету. Ви сказали, що в 2022 році, ну, фактично, не повністю, але зупинився розвиток Києва, так? Ті темпи, які ми демонстрували там останніх 8 років. Якщо говорити про бюджет на 2023 рік, це знову ж таки бюджет, ну там умовно скажемо, щоб вижити, чи туди вже закладені і якісь плани? І зараз, якщо можна, не в цифрах, а от про планах, що ми плануємо там на таки запустити Подільсько-Воскресенський міст наступного року? Ну, скажімо, я би сказав, що туди закладені в більшій степені, напевно, сподівання. Ми будемо бачити зараз в перших там 2-3 місяці ситуацію по платоспроможності, будемо бачити ситуацію по військовій частині, по іншій, по економічній. І після того вже, напевно, ми на березень місяць будемо говорити вже про плани плюс-мінус конкретні на 23-й рік. Ми будемо розуміти залишок, який в нас залишився невикористаних коштів з 22-го року, відповідним чином будемо їх планувати або на об'єкти розвитку, або на об'єкти, або безпосередньо на охорону і оборону міста Києва в залежності від ситуації. Якщо говорити, ви згадали Подільсько-Воскресенський міст, ну, звичайно, що ми будемо пробувати і будемо намагатися. Ми таку філософію закладали і в проєкті бюджету на 23-й рік, він вже в самому безпосередньо бюджету на 23-й рік, який був підтриманий депутатським корпусом. Філософія все-таки об'єкти з високою ступенню готовності добудовувати з різних причин. Якщо ми говоримо про те, що Подільсько-Воскресенський міст, він на сьогоднішній день потрібен як місту і в цій ситуації, яка є на сьогодні. Враховуючи там обмеженість руху, наприклад, по деяким мостам в місті. Такий об'єкт потрібен. Потрібні там частини доріг і тому подібне. Тому філософію закладали таку, що програму розвитку на 23-й рік, на цей рік закладено там близько 20-30 об'єктів з високою ступенню будівельної готовності для того, щоб їх по можливості завершити в наступному році, в цьому році. А чи закладали там нову філософію розбудови і підтримки на енергетичної системи Києва? В обов'язковому порядку, якщо брати 22-23 рік, то тут якраз акцент був зроблений на те, що потрібно для міста, для того, щоб, скажімо, збільшити, підтримати і збільшити виживання, скажімо так, самої інфраструктури. Тобто ми бачили, що нам було потрібно, як ми працювали в аварійних режимах, як ми працювали в інших ситуаціях. Тому багато коштів передбачено якраз на роботу теплоенергетичного комплексу загалом житлового. Вода, електрика,
Все це є наступним. Ну так, просто хочеться, знаєте, щоб це був інший підхід, тому що, ну, наприклад, якби енергосистема Києва була не такою централізованою, як вона є зараз, так, а якби було якихось, не знаю, більше маленьких котелень, маленьких ТЕЦ, то, можливо, би і зараз було трішечки легше. Ну, тут можна сперечатися, по суті, до хрипоти, але, ну, централізовані котельні сьогодні працюють більш стабільно, враховуючи відключення світла по місту Києву, котельні, які живляться від, яким потрібна електрика для того, щоб прокачувати гарячу воду для тепла, вони зупиняються. Це в цьому також є проблема. Великі об'єкти на сьогоднішній день працюють. Зараз ми їх там в більшій частині забезпечили генераторами. Продовжуємо в цьому плані роботу для того, щоб вони навіть за умови відсутності живлення, електроенергії централізовано мається на увазі, могли подавати тепло в квартири. От, ну, раз ми вже торкнулися теми енергетичної системи світла, енергетики, то там, повертаючись і до бізнесу, для бізнесу це ми, кияни, ми всі там без світла перечікуємо навіть там тих 36 годин, мені здається, в Києві це от найбільший період, коли не було одночасно світла, але ж це так само впливає і на бізнес. От які сьогодні запитання вам ставить бізнес? Звичайно, впливає. Ну, я єдине, що хочу сказати, що ми всі сьогодні, ну, всі, і бізнес в тому числі, з розумінням відносяться до ситуації, але воно впливає на все. Це такий загальний комплекс. Наведу приклади. Я просто хотів почати з того, що Віталій Володимирович завжди говорить такі слова, що ми, відкриваючи кран в ванні чи на кухні, звідки тече вода, ми практично ніколи не замислимося над тим, скільки людей стоїть в ланцюжку і скільки там потрібно зробити дій для того, щоб ця вода з цього крану потекла. Включаючи електрику, включаючи труби, включаючи все що тільки можна. Цій ситуації. Якщо говорити про бізнес, так, все це відсутність стабільного електропостачання, воно впливає і на бізнес, і воно потім дає проекцію безпосередньо і на містян, тому що ми, наприклад, 6 чи 7 місяців склили ці пошкоджені будинки. Ну, а виробництво скла, виробництво самих безпосередньо потребує електроенергії. Не працюють, зупинилося, нічого не міняємо. Не працюють, зупинилося, нічого не міняємо. Тому так, це все, це і тепло, і вода, і продукти харчування в тому числі. Тобто є питання роботи холодильного обладнання для того, щоб зберігалися продукти. Ну, в основному спасаємося то в таких критичних точках, це генератори. Звичайно, так, які працюють, наприклад, в тих же самих пунктах обігріву, або яких зараз називають центрах незламності. Нічого в нас варіанту виходу немає. Ну добре, а от давайте там умовно, так, якийсь оператор мобільного зв'язку каже, ну немає можливості забезпечити генераторами, ну там, всі ці потужності. Це його проблема, чи все-таки місто йде на якийсь діалог і, умовно кажучи, ну, хоча компанія там приватна, умовно кажучи. Ми однозначно знаходимося всіма в діалозі, тому що нам потрібен результат, нам в кінцевому варіанті нам потрібен результат. Ну, ви сказали про оператор мобільного зв'язку, має бути зв'язок. Тобто, під час перших блекаутів, ну не блекаутів, а часткових, скажімо, блекаутів виключення світла, всі зіткнулися з тим, що практично гаснуть мобільний зв'язок. І от ми відчули всі, що таке без зв'язку, без інформації неправильно. Проведена відповідна робота із оператором мобільного зв'язку, із, скажімо, надавачами послуг, які надають послуги Wi-Fi, надавачів інтернету провідного по місту. На сьогодні в більшій частині міста це проблема знята. Давайте кілька слів буквально похвалимо бізнес. Я похвалю, я роблю це в кожному ефірі, особливо малий бізнес, який зараз при якихось трішки подовжених періодах без світла, я не кажу зараз, коли там 4 години немає світла, але коли там добу немає світла, кілька разів таке у Києві було, бізнес дуже відкритий. Переважна більшість, так, на заправках люди працюють, в кав'ярнях люди сушать голову, і це класно. Знаєте, я також завжди, коли маю можливість, кажу слова подяки бізнесу, тому що
Оце єднання всіх, починаючи з лютого місяця, нам дало можливість захистити місто. І я зараз навіть не скажу там кількості, наприклад, тих же самих будівельних матеріалів, блоків, по різних ізварних цих всіх їжаків, піску, габіонів, які були виставлені на той час, які було вирито траншеї копів лісу, всього чого тільки можливо. Насправді тоді ніхто нічого не рахував, і це було зрозуміло. Бізнес приймав активну участь в обороні міста, в забезпеченні життя в місті. Ми вже там згадували і за аптеки, ми згадували за продуктові магазини, які ставали практично таким осередком, там, де люди могли в перші дні і інформацію якусь отримати, і купити продукти харчування. Ресторанний бізнес, скільки було приготовлено гарячих обідів для Збройних сил, для всіх, хто на той момент потребував допомоги. Ну, це таке, напевне, одному Богу відомо. Тому бізнес однозначно заслуговує на найвищу похвалу і на таку, скажімо, правильну реакцію. Ну, можливо, правильне не зовсім правильне слово, але от таку реакцію, яка була від нього в перші дні війни. Ну, хочеться, знаєте, щоб це було потім, після перемоги, оцінено, так, а не якісь нові податки, бо от мене, наприклад, лякає ось ця ідея податки на зняття готівку. Ну, це ще не ухвалено, це ще от просто як ідея. Тому на кілька слів повернемося до бюджету. Я от коли готувалася, я передивлялася бюджет на 2023 рік, те, що мені кинулось в очі, найбільше видатків на освіту. От я хочу, щоб ви пояснили. З одного боку, я можу підозрювати, що це через велику кількість закладів, а з іншого боку, мені хочеться вірити, що ми просто місто там вкладає в освіту. Ну, от найбільше видатків, 35 цього року відсотків, якщо я не помиляюсь. Це стандартна ситуація для бюджетів останніх років. У нас ця стаття видатків найбільшою вже є кілька років підряд. Це якраз вкладення в освіту, в тому числі це і зарплати, і розвиток безпосередньо, все необхідні матеріали для освіти. Ну, ситуація в освіті достатньо складна, і ми маємо розуміти, нас там шуткувати цього, чи, можливо, плакати. У нас діти пішли до 3-го класу, чи до 4-го вже майже. Вони ще жодного разу, по суті, в школі толком не було. То ковід була ситуація з ковідом, не ходило до школи, зараз війна. От. Ми максимально пробували відновити навчання в режимі офлайн, тих, хто залишилися тут. От нас буквально зараз на канікулах до кінця місяця будуть діти, так ми працювали. Десь близько 30-35% дітей нас ходять в офлайні, ходили, ну, першу-другу чверть ходили до школи. Я сподіваюся, що будуть повертатися, будуть ходити. Тому для освіти, ну, точно, чого-чого, кому-кому не шкода грошей, це точно освітяно. Ну, це точно. І я дуже сподіваюся. Я мама двох школярів, і я дуже активно виступаю за те, щоб діти поверталися. Я навіть свого першокласника, навіть в якісь такі більш-менш тривожні дні ми все одно ведемо, хоча інші батьки кажуть, ні, ну такі новини сьогодні. Я говорю, які новини? Поки спокійно, поки нічого не летить, значить ведемо, хай діти вчаться. Маю багато якихось своїх зауважень до школи, зокрема, де вчиться старший син, але про це іншим разом. Всі в процесі, розумієте, зараз, я і розумію освітян, тому числі, поєднати сьогодні в одному офлайн, онлайн, дистанційне, сімейне і все решта, це все треба звести докупи і дати всім той максимум, я не кажу мінімум, а той максимум, який можуть на сьогоднішній день дати, для них є це також є також проблемою. Тому вони заслуговують також на сьогоднішній день похвали. Це правда. Не можу не спитати у вас про громадський бюджет. Це була така крута ініціатива багато років. В 2022-му зрозуміло, що вони були призупинені всі проекти. На 2023-й не закладені ці гроші? Не закладені, враховуючи те, що сама процедура, вона пов'язана з публічністю, з громадськістю, з обговореннями, з відповідними даними. Вже повернемося ми до громадського бюджету, вже повернемося після перемоги. Хоча проекти, які були відібрані, ми їх будемо потихеньку по можливості реалізовувати, враховуючи те, що ми казали, що у нас практично розвиток
по суті, на сьогодні зупинимося. Ми підтримуємо просто в робочому стані, в життєдіяльному стані те, що маємо на сьогоднішній день. А якщо говорити ще про речі, які зупинила ця війна, так, які мали, ну, які говорили про розвиток, от щоб три пункти можете назвати? От що не вдалося? Можу назвати, напевно, і більше, ніж три пункти, але ну, великими мазками, якщо ми говоримо, ми вже говорили про Подільську, Воскресенське місто, він мав в 22-му році поїхати. У нас були всі сподівання, всі можливості для того, щоб він поїхав. У нас там те ж саме метро на Виноградар, яке мало би вже дивитися вже на завершення робіт. Багато кількість. Ми немає жодної школи. Нас жодного року такого ніколи не було, щоб ми не відкрили там 2-3 школи, садки, парки, сквери, дороги, мости. У нас були великі плани на цей рік в частині якраз електротранспорту, якраз який на сьогоднішній день не їздив на ситуацію з електрикою. У нас були великі плани розвитку тролейбусної і трамвайної мережі для того, щоб розширити надання послуги. Тому ми точно це все зробимо. Просто нам треба спочатку перемогти. Обов'язково зробимо. Два слова буквально, бо вже я перед кожним запитанням кажу два слова дуже коротко, бо в мене запитань стільки, а час це йде. Про громадський транспорт. Знаєте, от коли ми говоримо про розвиток Києва, то громадський транспорт такий мав досить справедливої багато критики. Справедливої, чесно. Але знову ж таки, я дивлюся зараз, як оперативно місто перевело, там познімало всі тролейбуси, мій 31-й тролейбус став 31-м автобусом, і інтервал руху не скоротився. Ось тут теж, ну там, здається, це як на початку війни про Укрзалізницю казали, що ніхто ніколи не думав, що монополіст такий дуже, ось, так гарно спрацює. От про столичний громадський транспорт мені теж здається, що ходить, дякувати. Знаєте, що вам хочу сказати? Що підтвердила війна в багатьох галузях, і залізниця, і наш громадський транспорт, і все. Там працюють професіонали працюють, тому для них не є проблемою перелаштуватися в одну і іншу історію. Вони не просто професіонали, тому що, знаєте, я згадую там березень минулого року відправлення автобусів по зелених коридорах для евакуації Гостомеля, Бучі, там Немішаєва, Ворзеля, Ірпеня і тому подібне. Я дивився в очі тими водіями автобусів, які виїжджали. От, чого не було в них, це не було страху. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося із Миколою Поворозником, першим заступником голови Київської міської державної адміністрації. Говоримо про війну, перемогу, про плани на майбутнє. Тому будемо раді, якщо будете з нами залишатися на хвилях радіо Київ 98 FM. Миколо Юрійовичу, я ще хочу поговорити про медицину. От коли ми з вами говорили, типу, що багато що загальмувалося, мені здається, що соціальна сфера, бо там там за 2022 рік, уже там починаючи з літа, відкривалося чимало нових центрів соціальних. І в медицині були теж такі, вони не відкриття, я якось тут некоректно сказати. Тобто відкривалися нові відділення, нові, вони всі, мені здається, були направлені на допомогу пораненим бійцям. Правильно моя логіка? Дійсно, соціальна сфера медицини, вона продовжує працювати і оновлюватися по суті, для того, щоб надавати допомогу в тому числі і бійцям, які пораненим бійцям. Якщо говорити про соціальну сферу, ну, треба. Ми ж орієнтувалися по суті на війну, на те, що відбулося в місті. Це і там і соціальна допомога, і мається на увазі психологічна допомога, продуктами харчування, всім решту. Ми, до речі, багато в нас евакуйовано наших закладів соціальних. Вони поїхали на Західну Україну.
Ну, але я знаю, що вони не пустують зараз, що туди, наприклад, там, якщо умовно в якомусь з якогось інтернату дітей вивезли, то туди привезли дітей там з деокупованої в тому числі, Харківщини. Так. В тому числі вони в нас там вони і діяли після цього, як виїхали з наші, вони в нас діяли як перевалочні такі пункти для тих чи інших категорій, яким це було потрібно. Що стосується медицини, так, дійсно, там продовжувалися роботи по оновленню. В медицині також була достатньо серйозна міжнародна допомога, дуже багато обладнання нам приїхало, і медикаментів, і причому достатньо такого серйозного обладнання, це і КТ, і рентгени. Задля діагностики, задля лікування, витратні матеріали. Ну і продовжують надходжити і на сьогоднішній день, в тому числі. Ну, а якщо говорити про ось ці нові відділення і заклади, які відкрилися, от наскільки я пам'ятаю, мені здається, по Зору відкрилось якесь відділення, так? І от восени приходила до мене на ефір пані Валентина Гінзбург, і вона тоді говорила, що має відкритися якийсь класний новий центр реабілітації військових. Відкрився він уже? Чи протезування? Вони, по суті, те, що стосується Зору, так, те, що стосується протезування, так. Ну, трошечки акценти змістилися якраз на потребу, ту, яку потрібно. Тобто, у нас відкрилося відділення, наприклад, реконструктивно-пластичної хірургії, те, що на сьогоднішній день потрібно для відновлення наших бійців. Такі ж плани і на цей рік. Тобто ми якраз з точки зору реабілітації, от ми просто бачите, разом почали говорити і за соціальну сферу, і за медичну сферу. Реабілітація – це все-таки десь щось таке, що посередині. Да? Тобто в планах реабілітації її треба буде багато, вона має бути і медична, і психологічна. Всі напрямки мають бути закриті. Це якраз є основні завдання якраз на 2023 рік. Ну, не можу не запитати про ковід. Зараз всі кажуть, ось і ковід з війною десь щез. Ну, він же ж не щез. Яка там ситуація? Великих навантажень ковід нам на сьогодні не приносить. Люди хворіють, звичайно, але, як на мене, це перейшло вже більше в такий розряд сезонних захворювань. Так само, як ГРВІ на сьогодні, грип. Частина з них хворіє ковідом. Зробити якісь висновки, напевно, треба було б зробити висновки по ковіду, враховуючи ситуацію, наприклад, по Китаю, там, де там мільйонні зараження там днями йдуть. Все-таки ми, нас десь близько, певно, півмільйона людей перехворіло за період ковіду. У нас достатньо активно проводилося робота по вакцинації. Я думаю, що це наслідки якраз цієї всієї роботи спільної і загальної, з одної, з іншої сторони. З іншого боку, розслаблятися киянам теж не треба. І той, хто ще не зробив там ревакцинацію або взагалі ще не щепився, зараз є чудесна можливість, тому що ну, і Кабмін продовжив до квітня карантинні. Це працює так, воно так, як і працювало. Пункти щеплення є, вакцина є на сьогоднішній день. Кому це потрібно зробити, будь ласка, не чекайте, поки захворієте. Пункти щеплення ви згадали, я хочу згадати вже згадувані вами пункти обігріву чи пункти незламності. Кілька в мене таких є, ну, типа, нюансів, запитань. Ну, по-перше, мені дуже не подобається. Я знаю, що місцева влада, міська влада отримала багато скарг від батьків щодо облаштування таких пунктів у школах. І сама по собі ідея, вона ніби і непогана, тому що зрозуміло, що в школі є там кухня, де можна чаю погріти. Тут трішечки не було чітко прописано, коли туди можна, коли школа мала би перетворюватися у центр, ну, у пункт обігріву. Першочергова ідея, коли ми говорили про те, що будемо створювати пункти обігріву, у нас впиралася в те, що це буде, по суті, блекаут. Це буде довготривалий період відключення електроенергії, і нам потрібно буде забезпечити людей хоча б чимось. Тому школи на цей момент виглядали, напевно, найактуальнішими з точки зору того, що вони розміщені, скажімо, там рівно віддалено там по мікрорайонах, по відповідних районах міста Києва, і це було правильно. Потім філософія дещо змінилася, і там ми їх відкриваємо. Практично вони там в цілодобовому режимі працюють в моменти
тому числі повітряних атак, тоді, коли йде пошкодження елементів енергетичної інфраструктури. Ну, нам просто потрібно з цим жити. Можна на сьогоднішній день щось міняти, але мені здається, що нам потрібно трошки... Да, якраз були, коли кажете, конфлікт був якраз з освітою, тому що це освітній процес, це мають бути діти в школі. От у нас була колись філософія, тому що коли діти в школі, туди не можуть заходити сторонні особи і тому подібне. Ну, у нас нестандартна ситуація, і рішення мають також прийматися нестандартні. Тому рішення прийнято, будемо поки що до кінця зими працювати в такому режимі. Ну, тут, знаєте, хочеться ще раз там звернутися до киян, нагадати, що по-простому майте совість. Ну, не треба туди приходити, коли світло відімкнули 2 години тому. Не треба приходити тільки тому, що там є вивіска пункту обігріву, і казати, а у вас там написано, зробіть мені чаю. Так, у нас є такі випадки, коли люди приходять і кажуть, включіть мені генератор, мені треба там попрацювати, значить, в інтернеті, зробіть мені чаю, і все буде, і все буде добре. Ну, звичайно, що є одні випадки, є інші випадки. Тобто є, скажімо, якщо говорити про середню, напевно, температуру, то всі розуміють ситуацію, і всі, я би більше сказав в іншу сторону. У нас вже практично кожен себе в квартирі, там в більшій степені, скажімо, чи якась кількість людей, скажу так, в себе в квартирі вже поробила ці пункти незламності. Я би хотів перед чергою до них звернутися з точки зору безпеки використання тих чи інших нестандартних для багатоквартирних будинків елементів живлення, елементів приготування їжі. Це стосується і генератора, які в нас там були випадки вивищення за стіну. Це і особливо це небезпечно. Це газ, який використовують для приготування їжі під час відсутності електроживлення. Треба дуже обережно цього дивитися, і при найменших підозрах там несправності обладнання нам краще не користуватися. Ну, це так навіть і без підозр. Ну серйозно. У нас на Троєщині нещодавно людина привезла великий балон з газом, з морозу занесла в під'їзд, підняла на 17 етаж поверх, порушуючи все, що можна було порушити. Він, звісно, вибухнув. Постраждала не лише його квартира, але й сусідня, припарковані автомобілі. Ну, мені хочеться, щоб тут були не просто там заклики, прохання до людей. Тут уже якісь рішення треба, не знаю, ДСНС, продавати балони по паспортам, чи я не знаю, як, що тут робити, бо це небезпека. Скільки дітей гине від цього вже загалом по Україні? Так, це є на сьогоднішній день проблемою. Звичайно, по паспортам балони вряд ли будемо продавати. Все-таки я би казав, щоб, ну, мають всі розуміти, з чим мають справу, як мінімум до того всього. Якщо ти не розумієш, як воно працює, то ним краще не користуватися. Це правда. Про бомбосховища так само закидають міській владі про те, що за ось цей період відносного затища, який був влітку, нічого не було зроблено. Що було зроблено? Чи все-таки мало що? Знаєте, ну, напевно, багато можна закидати, багато було не зроблено, але все дуже добре оцінюється, чи там дуже добре все оцінювати на вчорашнє. Тут сьогодні ж голова вже каже, а чого ж ми там цього, чого ви цього не зробили, чого ви цього не зробили, чого цього не зробили. Ну, були якісь інші завдання, були якісь інші виклики на цей момент. Єдине, що це ж така ж ситуація, як і з пунктами незламності. Тобто, якщо ми говоримо про це не бомбосховище, це укриття. Укриття в багатоквартирних будинках. Ну, всі чекають, щоб безпосередньо Віталій Володимирович особисто прийшов, значить, там виніс сміття і там пофарбував, щось зробив і так далі. Той, хто мав бажання і з допомогою влади, в тому числі, в себе там порядки в цих всіх підвалах понаводили. У нас зараз перший квартал буде якраз присвячений, перший квартал 23-го року буде присвячений якраз роботі з укриттями. Місто виділило більше мільярда коштів для того, щоб в більшості там цих підвалів, які використовуються як укриття, навести там, звичайно, ніхто там євроремонтів робити не буде, але елементарні умови санітарні, гігієнічні там буде зроблено. То робота буде тривати упродовж всього цього 2023 року з укриття. Є дуже бажання велике це все зробити в першому практичному кварталі. Ну, подивимося, як воно. Ну, так, бо
бо до кінця другого кварталу ми ж маємо вже перемогти. Абсолютно вірно. І тут якраз буде важлива якраз участь безпосередньо мешканців. Це, по суті, ну, це ж ваше, це ж не міський підвал ваш, все ваш, будинок ваш. Ми, але змінена була програма депутатським корпусом, програма житлово-комунального господарства, і ми змогли, бо ми раніше їх не могли просто фінансувати. Mm-hmm. В цьому році, в 22-му році прийнято рішення про зміни до програми і бюджетом передбачене фінансування, яке пішло в райони, для того, щоб привести до ладу всі укриття в районах. Ну, от ви кажете, кожен там мешканці мають бути зацікавлені. Не кожен підвал може бути укриттям. Не кожен. Звичайно, там, де це можливо. Я ж це ж зрозумів. Да, бо от, наприклад, там, де я живу, з укриттям трішечки проблема, але не можна такого казати журналістам, але ми рідко ходимо в укриття. Сьогодні там під час якогось нещодавнього обстрілу ми засовуємо, як завжди, дітей в коридор, і молодший: «Мам, можна, я вже вийду?» «Ні, сиди». Але саме тому, що тут немає його... Я скажу чесно, можливо, я і не шукала, я знаю, де є класне укриття. От ми туди іноді їздимо, а так, щоб от вийти піти... Не... Ми просто звикли вже до звуку сирени, ми звикли до тої небезпеки, яка за нею стоїть. От я вам нагадаю, знову ж таки, березень минулого року. Mm-hmm. Спускалися всі аж бігом. Це правда. Дивіться, психологи кажуть, що всі українці зараз живуть в, навіть є така назва, синдром відкладеного життя, що нам важко щось планувати. Хоча чого важко? У нас тепер є. До весни, знаєте, ми рахуємо дні до весни, а там уже і сонечко яскравіше, і день довший, і перемога ближче. От якщо говорити про ось це «зроблю потім», то що, наприклад, у вас особисто ви відклали на потім, і у вас як у посадовця, от потім? Знаєте, ну, в першу чергу, я розумію, що ми там багато планів, напевно, які мали, ми вже їх забулися за ці плани, якщо ми говоримо за особисті, тому що це все перечеркнуто було 24 лютого і все. Єдине, що нам і зараз потрібно все-таки, ми казали, що ми привикли до повітряних атак і перелаштувалися, ну, все-таки і зараз потрібно шукати якісь приводи для радості, для щастя, враховуючи ту ситуацію. Я нагадаю ситуацію з Ялинкою, оскільки там було розмов ставити, не ставити, ставити, не ставити. Але ну, Різдво є Різдво, Новий рік є Різдво. Діти чекають подарунків і зараз. Просто подарунки, можливо, трошечки інші, і бажання в них трошки інші. Але разом з тим, таких речей теж не потрібно відмовлятися. Якщо говорити, що як посадовця, ми вже про це по суті говорили. Хочеться все-таки, щоб місто не просто відновилося, місто все-таки розцвіло. Ми, до речі, проводили в минулому році проводили Київський інвестиційний форум в Брюсселі. Це вперше, так ми на виїзді це робили, на запрошення якраз в Брюсселі. Було дуже багато наших таких хороших і партнерів, і мерів великих міст, і Рима, і Парижу, і Лондон був представлений, і Брюссель, Хельсінкі. Ну, їх було багато. Ми більше говорили якраз. Нас останнім часом дуже такі цікаві появилося словосполучення, рекавері план. Я кажу, я не хочу відновлення Києва, я хочу все-таки розвитку, щоб не просто відновити те, що було, а все-таки розвинути, залучити до цього однозначно приміські території, тому що війна це показала, що ми маємо бути разом. От. Тому тут треба реалізовувати ті плани, які в нас є, і короткострокові, тобто як посадовця, то що відкладені плани. Все-таки розвивати місто, все-таки хочеться будувати і школи, і хочеться будувати дороги. Треба оновлювати той же самий транспорт, повернутися до громадського бюджету, тому що це був чудовий проєкт, абсолютно вірно. Повернутися до того, що ми відклали на майбутнє. Що стосується особисто, можна сказати банально, напевно, виспатися після перемоги. Ну, але, напевно, не вдасться. Все-таки хотілося б
Хотілося, можливо, частіше поїхати до батьків, тому що вони вже старі, вони нас чекають, а в нас немає можливості на сьогоднішній день з ними спілкуватися. Хотіли б трошечки більше приділити уваги сім'ї, дружині, більше уваги приділити дітям, онукам, на що на сьогоднішній день немає часу. І, на жаль, це напевне, не невідкладені, вони просто проходять. Тому я ще раз повертаюся до того, що навіть і на сьогоднішній день потрібно шукати можливість максимально себе реалізовувати в усьому. Ну, дивіться, ви ж самі сказали, що треба шукати приводи для радощі. І при цьому, там, коли говорите про частіше бачити батьків, більше приділяти увагу дітям, так знаходьте цей час, не відкладайте. Тоді після перемоги, можливо, трохи більше цього часу. А буде ще більше. Це чуть-чуть буде більше. Так, звичайно, сьогодні ми стараємося максимально використовувати можливості побачитися з рідними, з друзями. Друзів сьогодні багато на фронті. На жаль, різні ситуації. Тому нам сьогодні все треба робити для того, щоб перемогти. Далі, я думаю, ми собі будемо коригувати плани. Єдине, що який великий плюс від того всього, що це можна робити, можна буде будувати плани стратегічні. От за останній рік, що вас найбільше вразило, як в негативному, так і в позитивному? Про позитивну історію я вже сказав. Для мене, наприклад, березень місяць, це був оце єднання всіх задля мети, задля перемоги. Ну, це щось просто неймовірне. До цього часу мурашки по шкірі пробігають, коли згадуєш ті чи інші моменти. Негативу, не знаю, я стараюсь забувати негатив, не хочеться. А в який момент було страшно? Був момент, коли було страшно за себе, за Київ, за родину? Ну, звичайно, що було страшно. Сказати, що це було в перші дні, напевне, навряд чи, тому що це було тоді такий елемент неочікувано, ніхто не розумів. Неочікуваності, нерозуміння всього. Я переживав за сім'ю, тому що я так склався, що я мешканець з Гостомеля, і всі ці перші бої відбувалися буквально за кілька годин після того, як я поїхав 24-го з дому. Я переживав за дружину, тому що 25-го числа зранку, буквально за годину до того, як був підірваний останній міст, нам їй вдалося звідти виїхати. Я переживав за дітей, які залишилися тут. Я переживав за місто. Страшно. Знаєте, це, напевне, неправильне слово страшно. Переживання відповідні були, але страху, напевне, як такового не було. Ми вже десь за тиждень, за дні, десь, і розумієте, коли дивишся на людей, я тобі пам'ятаю, видача зброї, всі черги до воєнкоматів за зброєю, риття цих окопів, влаштовування, все. Можливо, коли було, допустимо, десь якби сидів окремо там, не знаю, вдома чи в кабінеті, і то я, можливо, боявся. І читав новини, так? І читав новини, так. А так, коли ти був практично таким достатньо активним учасником всіх цих процесів, і ти розумів, то, напевне, частина страху було напевне, все. Але це такий був мікс, який все-таки давав надію. Більше було все-таки віри в те, що ми вистоїмо, в те, що ми переможемо, чим те, що може статися, що щось не зворотне. Угу. І останнє, що хочу запитати, так чи інакше, ми втомлюємося, емоційно втомлюємося, і велика частина українців, і в киян, в тому числі, трошечки втомилися вже, так? І зараз кожного разу підніматися зранку з ліжка стає все важче і важче. Як вам здається, що має зробити там кожен з нас для того, щоб і ось цей стан перебороти, ну і перемогу наблизити?
Кожен на своєму місці має бути, отримувати, по-перше, задоволення від того, що робиш. Я розумію, що ми всі втомилися. Ми якраз втомилися через те, що от ми там в попередній частині розмови. Ми не можемо щось планувати, ми не можемо щось собі там передбачати. Ми звикли до одного там побуту, ми звикли до того, що там то працює, то не працює. Ми звикли, як би там не було, ми звикли десь їздити, ми мандрувати, ми хочемо відпустку, всі на сьогоднішній день. Ну, оце якраз ці відкладені плани. Зараз треба просто згуртуватися, бачити позитив в тому, що робить ближній, бачити позитив в тому, що робиш сам. Да, потрібно зранку себе часом заставляти вставати, але ти кожен має розуміти, для чого він стає. От ми цими всіми, кожен на своєму місці. Ми, до речі, проговорили про медиків, проговорили про водіїв. Ми не згадали, наприклад, там ДСНС, ми не згадали військових сьогодні, не згадали там серед протиповітряної оборони. Та загалом всі. От всі, кожен на своєму місці. Треба зранку вставати, робити все для того, щоб перемога якомога швидше настала. Дякую. Я дуже сподіваюся, що ось це єдина мрія на мільйони, вона таки буде втілена і реалізована у цьому 2023 році. Слухачам і глядачам нагадаю, що спілкувалися із Миколою Поворозником, першим заступником голови Київської міської державної адміністрації. Дякую всім за увагу і до зустрічі. До зустрічі.